На будівництві багатоквартирного 9-поверхового будинку у Хмельницькому на вулиці Ранковій, 2Б, працює слідчо-оперативна група. Тут вранці стався нещасний випадок, розповіла Суспільному речниця районного відділу поліції Віра Мазур. І є травмовані. Будівельники травмувалися під час утеплення будинку між 5-м і 6-м поверхами, розповідає начальник караулу 40-ї державно-пожежної рятувальної частини Хмельницького Ростислав Лобунько. По прибуттю до місця виклику було виявлено, що 5 осіб постраждали. Одна з них випала з монтажного ліфта. Його оперативно було направлено до карети швидкої медичної допомоги. За його словами, це чоловік 2005 року народження. Йому та 4 його колегам медики надали допомогу на місці та доправили до обласної лікарні, розповідає тимчасово виконувачка обов'язків директора обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Лариса Чубенко. На місце події виїхало негайно 5 бригад екстреної медичної допомоги, 5 пацієнтів, вони живі, але в середньої важкості. Що саме сталося на будівництві, наразі таємниця слідства. Цим займаються інспектори головного управління Нацполіції в області, розповідає начальниця сектору комунікацій головного управління Нацполіції в області Інна Глега. Через несправність впав будівельний підйомник, внаслідок чого травмувалося 5 працівників, усі вони 2005 року народження. За даним фактом слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 272 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою. І наразі з'ясовують усі деталі цієї події. Хто винен в аварії, травмуванні працівників, з'ясує комісія в складі правоохоронців, представників профспілок, Пенсійного фонду та управління Держпраці, розповідає перший заступник Центрально-Західного міжрегіонального управління Держпраці Олександр Малюзін. Вже після проведення розслідування зможемо дати більш детальні якісь коментарі, там, що за ситуація сталася, хто винен і що призвело саме до настання цього нещасного випадку. За його словами, роботодавець протягом години телефоном мав повідомити управління Держпраці про інцидент та цього не зробив. На банері біля будівництва написано «Генпідрядник товариство з обмеженою відповідальністю «Будівельний альянс груп». Де на наше звернення телефоном обіцяли скомунікувати з керівництвом. До кінця робочого дня цього не сталося, та Суспільне готове надати можливість генпідряднику висловити своє бачення цієї події. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.